Добрий день, діти! А ви знаєте, що таке природа? Природа – це все, що нас оточує. Це моря, ліси, гаї, степи, гори. Природа – це те, що не створене руками людини. Природа буває жива та нежива. Для життя об'єктам живої природи необхідна їжа, повітря, вода, тепло. До неживої природи відносяться сонце, місяць, зірки, вода, каміння, пісок, земля, гори та айсберги. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру. Уважно подивіться та поміркуйте, що тут зайве. Так, вірно, це каміння, бо каміння відноситься до неживої природи. Подивіться уважно та подумайте, хто зайвий на цьому малюнку. Ну, звичайно, носоріг, бо носоріг відноситься до живої природи. Молодці, малята! Ви гарно сьогодні попрацювали. До нових зустрічей!